9-річна Марія – марганчанка. Одного ранку мати знайшла доньку непритомною. Каже, дівчинка неочікувано впала в кому. До Дніпра її доправили санавіацію. Діагноз – цукровий діабет. Відказали почки, іскусственна вентиляція легких. Ну, клінічної смерті не було. Ну і благодаря перитональному діалізу очистили кров. Почало працювати серце, відключили від вентиляції легких. Ну, в общем, помогло, тому що гемодіаліз робити було не можна, слабе серце. В обласній дитячій лікарні розповідають, перитонеальний діаліз працює в них вже 3 місяці. А нещодавно з'явився і апарат для гемодіалізу. Обидва методи лікують, зокрема, ниркову недостатність. Обладнання видаляє з організму маленьких пацієнтів зайву рідину і токсини, які не виводять хворі нирки. А потім медики відновлюють у крові дефіцит певних речовин. При перитонеальному діалізі процедуру проводять через черевну порожнину, а під час гемодіалізу – через вену. Ми вибираємо определенний режим, який нам необхідний. Наприклад, забрати лишню воду, якщо у нас острая почечна недостатність, да? Либо наоборот, ми хочемо забирати крупні молекули, такі як креатинин, либо якісь екзотоксини, там лікарственні вещества при передозировці отравлення. І вже очищена кров повертається знову пацієнту. Такий апарат для гемодіалізу маленьких пацієнтів перший на Дніпропетровщині. Медики кажуть, процедуру очищення крові на ньому можна робити дітям вагою від 9 кілограмів. Він забирає з організму лише 90 мілілітрів крові. Раніше хворих малюків доводилось транспортувати на лікування до Києва. Однак на поїздку до столиці потрібно багато часу, що не сприяє одужанню. А деяким пацієнтам такі поїздки взагалі протипоказані. По суті, він состоїть із нескольких помп. Основной, самый большой насос, он производит забор крови, то есть через трубочку продавливается, забирает кровь от пациента и потом по системе, проходя через фильтр, возвращает его назад. Остальные помпы, они управляют діалізними растворами, тобто раствори, які мивають фільтр снаружи і забирають всі токсичні вещества. Апарат для гемодіалізу передав обласній дитячій лікарні благодійний фонд. Також медики отримали витратні матеріали, яких вистачить на рік роботи. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».